56. Микита Нагліпіда, Марія Мар'янович клуб «Грандує», містовий тренер Марина Скаковська. Сергій Булом за друге місце нагороджується пара номер 36. Олексій Стояненко, Дар'я Давидюк, клуб «Серпантин», місто Київ, тренери Катерина і Тетяна Зирянови. І переможцями вікової категорії 8 років N-клас стала пара номер 22. Друге місце Дар'я Литвин, клуб «Айстра», місто Київ, тренер Дмитро Бойченко.